Вітаю, друзі! Цей ефір багатьом не сподобається. Тому що він знову буде розбивати ці рожеві або смарагдові окуляри, які багато хто не хоче знімати. Але знаєте, коли я попереджав, що буде повномасштабне вторгнення, це теж багатьом не подобалось. Хоча деяким врятувало життя. Може, для того я і роблю свої ефіри, нарешті, що хтось зрозуміє, щоб ви побачили перспективи, зробили висновки і зрозуміли, що треба робити. Тож, мене відверто трохи задовбав вже постійний піар і трендьош нашої влади навколо теми виробництва в Україні ракет для Петріот. До речі, раніше влада намагалася так само піаритися на темі побудови заводу Рейнметалу в Україні. Німці оголосили, що починають одночасно реалізовувати цей проєкт в Німеччині і в Україні. Сталося це в лютому 24-го року. 27 серпня 25-го року Рейнметал запустив в Ніжній Саксонії новий завод із виробництва артснарядів. А в Україні, ви знаєте, нічого. І так само, до речі, з заводами Байрактар. Тож, тепер Володимир Зеленський осідлав нову тему і бреше про виробництво Петріотів в Україні. Я запитав у профільного експерта, технаря, який має фахову освіту і займається саме цим напрямком, про реальні перспективи реалізації цього проєкту в Україні, про часові рамки і про те, чи реально якось можна швидко вирішити проблему ППО в Україні, чи хоча б частково вирішити її власними силами. Він дав відповідь. І я, мабуть, її вам зараз перескажу, тому що воно того варто. Але зразу скажу, якщо вам щось не подобається, ви можете завжди перемкнутися. Бо легше не знати. Але завжди, коли ти чогось не знаєш, потім дивуєшся, а як же так сталося. Так от, він зразу сказав, що його насторожує вся ця історія з Петріотом. Є кілька якорних моментів, як технічних, так і не лише, які загалом зводять на нівець нормальну ідею з локального виробництва Петріотів, це мається на увазі ПАК-3 або NMPQ-65 або ЄЦС в Україні. Перше. Це знову залежність від США. А США, Lockheed Martin і Raytheon ніколи не віддадуть повністю технологію, особливо математику та так звані мізки технології Україні. Цей факт ставить питання роботи ПРО або ППО України в залежності від того, з якої ноги сьогодні встав головний заокеанський Big Daddy, або які у нас стосунки з Америкою в цей момент. Все добре, чи хтось на когось образився? Плюс чітко треба розуміти, що з тими договорами на корисні копалини та нашому ресурсі, які з широкої руки підписала наша прекрасна зеленувата коричнева влада, рано чи пізно нам доведеться посилати наших заокеанських друзів нахер. Це відверто по цьому напрямку і робити це через суди, вигравати і намагатися якось далі жити самостійно. Тож отримаємо у відповідь гарантовано по тих напрямках, які контролюються з Вашингтону, скажімо так, як захочуть наші партнери. Бо в якийсь момент ми бачили, просто вимикають обмін розвідданими, допомогу, або забувають про свої зобов'язання згідно Будапештського меморандуму. Тут модель тиску буде така ж сама, як і у Москви. Великі країни, на жаль, тут мають однаковий інструмент і діють майже однаково. Ізраїль, до речі, це відчув на своєму досвіді в комунікаціях з Сполученими Штатами, і тому сьогодні влада Ізраїля дуже коректно, але наполегливо виступає за відмову Ізраїля від фінансової допомоги США, щоб зменшити залежність від американців. При цьому, що відносини в них, повірте, набагато кращі, ніж нас. І все одне вони хочуть зменшити і бути самостійними. Кажуть, будемо партнерами, але не будемо залежними від того, хочуть нам допомагати чи ні. Готові сьогодні давати якісь снаряди або продавати чи ні. А партнерство – це взаємна історія. І якщо хтось каже, не будемо сьогодні з вами товаришувати, то у відповідь втрачає допомогу з іншого боку. А для Сполучених Штатів Ізраїль дуже корисний на Близькому Сході. От коли ми для американців будемо так само корисні, як поляки сьогодні в Європі, розмова буде геть інша. Далі. Місце виробництва.
Ну, тут якби будь-якому школяреві зрозуміло, що навіть у дуже великому авіа чи ракетомодувальному гуртку таке не настругаєш. І навіть на наших, скажімо, фабриках або підприємствах, які збирають дрони, які нагадують скоріш конструкторські такі цехи, ну, це реалізувати неможливо. Просто неможливо по технологічних питаннях. Плюс це має будуватися під час війни, коли на кожен твій чих прилітає Іскандер, а шпигуни Росії присутні на всіх щабелях влади. До речі, через останнє Сполучені Штати не дуже хочуть надавати нам технології, бо бояться, що їх миттєво отримує Москва. На доказ цього мені, до речі, американці казали, так це ж ваш президент сказав, що ми ще не почали контрнаступ, а в Росії вже план був на столі. Зраховуючи, що план був тільки в Офісі президента, ну така історія. До речі, хтось скаже, що був живий в Генштабі, та Генштаб потім повністю поміняли, а у росіян знову з'явився план Курської офензиви. І про це свідчать наші військові, які захопили документи, які підтвердили це. Геть новий план, геть новий Генштаб, все геть нове. Офіс президента був старий. І знову вся інформація була у росіян. Тому американці кажуть, ні, ці технології можуть нам завадити, якщо вони потраплять в руки наших ворогів. А росіян вони їх все, що вважають ворогами. І це дуже добре. Так от, подібні виробництва треба ховати глибоко під землею, що вже багато разів було доведено і німцями наприкінці Другої світової війни, і іранцями пару місяців тому. Туди, куди не ядерним боєприпасом дістати можна, ніяк, від слова зовсім. Робити виробництво в Польщі, Німеччині чи інших країнах, це, по суті, робити готовий завод і віддавати все інше іншій країні. А вибори пройшли, вітер змінився, і нас звідти просто викинуть. Якщо хтось має сумніви, подивіться, як за останні півроку кардинально змінилися настрої по відношенню до України в Польщі. Тільки тому, що вибори на носі, і хтось вирішив використовувати антиукраїнську риторику проти України. Бо навіть орден забрали, всі ж пам'ятають, а створити подібну локацію у нас – це гроші і час, яких у нас просто немає. Ані першого, ані другого. Тепер найголовніше – технології. Треба розуміти, що ПАК-3 НСЄ – це новітні технології 2015-2020 років, навіть з урахуванням доопрацювань. І навіть фірми-виробники в Сполучених Штатах з великими труднощами масштабують це виробництво. Хоча в них є гроші, не прилітають іскандери, є ресурс і підтримка влади. Не саботує влада, а підтримує. Не хабарі вимагає, а дає можливості. Не прилітає нічого, а є все, що треба. Але дуже складно і дуже важко навчати новий персонал. Технології – це явно не українського рівня, навіть для мирного часу. А 10 років на те, щоб наздогнати і перегнати, або, як там обіцяв Зеленський, ми там супутники запустимо, Діснейленди побудуємо, мільярд дерев вже колосяться. Ой, в общем, нема в нас цього часу, і потрібно буде багато чого докупити із західного. Наприклад, верстатного парку, підготувати і навчити спеціалістів, налагодити виробництво, провести випробування, виправити нюанси, які будуть гарантовано, і лише потім масштабувати. Якщо ви маєте сумніви, хочу сказати, що за ідеального фінансування це мільярди доларів, це 4-5 років мороки в кращому випадку. Наразі це повністю нереально. У Німеччині лише розгортання виробництва ракет ПАК-2, а це модифікація GMT для системи Patriot, попереднє фактично покоління за американську ліцензію зайняло від 2 до 4 років і досі повністю не закінчено. Завод почали будувати в 2022 році, а перші поставки готової продукції очікується наприкінці цього 26-го року, або навіть на початку 27-го. Фінальної дати поки що немає, тому що фіналізація побудови виробництва ще не закінчилась. І це ж не ПАК-3, треба ж задуматись про це. Тож, у нас нема зараз ані часу, і у нас є проблеми з ППО. Я хочу, щоб всі зрозуміли, я тільки за те, щоб у нас все з'явилося. Але ж, треба бути тверезо мислячою людиною. Ви не повинні бути як шоумен, який розповідає вам казки і відверто бреше. Ви повинні розуміти, що відбувається. І тут найголовніше.
Це можна пояснити навіть на пальцях. Ми існуємо в деградованому 4-му технологічному укладі. До речі, Московія теж. А виробу на кшталт того ж самого ПАК-3 чи щось подібне – це продукт цивілізаційного розвиненого 5-го чи навіть початкового 6-го укладів. Німці в 5-му, тому ПАК-2, японці на початку 6-го, тому в них ПАК-3. Але японці вже 5-й рік доводять цей процес, щоб ви розуміли, 5-й. При тому, що вже побудовано все. Стрибати між цими техукладами неможливо, лише продавлювати між шляхом тотального переоснащення всієї економіки. У України таких можливостей, на жаль, немає. Але у нас ще немає часу і є проблеми з ППО, тож треба шукати варіанти. Є доволі непогана ідея відновити масове виробництво старих ракетних комплексів на кшталт С-200 або С-300. С-200 – це взагалі імба часів ще холодної війни. А з дальністю стрільби 250-300 кілометрів. І тут треба сказати, нам треба не повторити їх, а оновити, змінити двигун і змінити систему, яку ми використовуємо. Технології та математика повністю відомі і цілком відтворюються на сучасному обладнанні в Україні. Це можна повторити. Більше того, є, скажімо так, потужності, технічні потужності, на яких це можна зробити. І це допоможе хоча б вирішити проблему з кабами. Напрацювання в цьому напрямку є. Єдине, що немає фінансування з боку держави, тих структур, які мають розробки в цьому напрямку. Ну, мабуть, тому що вони не Firepoint. Можна переглянути навіть головку наведення на ту саму ракету із заміною давньої елементарної бази на щось сучасне, з досвідом модернізації на напівпровідниках. Наприклад, С-200Б Вега або С-200Д Дубна. І більше того, якщо росіяни змогли навіть ППОшні ракети переробити на те, щоб вони атакували тепер, не захищали, атакували, то я думаю, для наших КБ Південне, КБ Луч та інших, це навіть не виклик, це просто завдання, яке вони зможуть використати. Тоді дальність влучання повністю закриє проблему кабів. Кабів, які зараз є основною проблемою сухопутних військ і втрати територій. Носії кабів на великій висоті – чудова ціль для такої ракети, а запускати її можна дуже далеко від лінії фронту. Тож 300 кілометрів – це від Чернігова аж до Брянська. І хера вони тоді будуть нас закидувати кабами. А от мінус пташки будуть гарантовано. Також за бажанням з цієї ракети можна все ж таки зробити псевдобалістику, як зробили росіяни із С-300, С-400. Маючи масовий випуск подібної ракети, можна поступово думати і про щось складніше. Є чим зайнятися, як виправити ситуацію. Але схоже, що піаритися з Петріотом, як до того піарилися з Рейнметалом, а до того з Байрактаром, владі легше, ніж системно підходити до цієї проблеми. Хоча ви це і самі добре знаєте. Тож висновки зробіть самі. Рішення є, але не треба розставляти свої вуха під локшину про Петріота, які будуть от-от у нас, від нашої влади. Владу треба примушувати займатися дійсно оборонними питаннями. Бо щось самостійно вона нічого робити не хоче. Або не може. Висновки робіть самостійно. Дякую вам. І дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку, ви ж її поставили, прокоментували і поширили відео. Це дуже важливо, але надважливо підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднувати ЗСУ, допомагати ЗСУ, бо тільки ЗСУ є запорукою того, що у України є майбутнє. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було і гідне майбутнє. Дякую вам. Тримаємося і все буде Україна. Па-па.